Дар'яна Щупська вперше завітала у читальну залу у сквері міста. Для себе обрала журнал «Народна творчість та етнологія». Каже, що цікавиться українським колоритом. Мене зацікавив журнал про народну творчість, про українську культуру, тому що я ходжу на українські народні танці в студії «Козаки Поділля» і дуже люблю усе українське і етнографічне. Брати Роман та Антон Пшеничні розповідають, що читають пригодницькі романи. Серед періодичних видань їх зацікавила військова тематика та автомобільна. Бо в мене тато військовий, то цікава ця тема. Мене зацікаво вчити журнал про різні автомобілі. Катерина Антонюк, бібліотекар Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, розповідає, що у сквері можна журнал чи книгу переглянути, але щоб взяти її на певний час додому, потрібно бути зареєстрованим у бібліотеці. Сьогодні ми представляємо сектор періодики, це журнали, газети під журнальною парасолькою. Людина може почитати про останні події в світі, в Україні, якісь, що зараз в моді, про життя кінозірок, як вирощувати овочі і взагалі на різну тему. Читачі якого віку до вас приходять? Ну, будь-якого віку приходять. Загалом це студенти, хто пише якісь наукові роботи старшого віку. Катерина Антонюк додає, що у наступних заходах буде художня та наукова література, а також творчі майстер-класи. Працюватиме бібліотека під відкритим небом до кінця серпня. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини.